Ми пам'ятаємо, в Україні вшановують героїв Небесної Сотні і загиблих у Дебальцевському котлі. Чекайте найближчими тижнями. Євросоюз готує новий пакет санкцій проти Росії. Вальс, Гопак і Подолянка. У столиці влаштували бал українського танцю. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 5 років тому, 18 лютого 2014 року, розпочалися найкривавіші дні Революції Гідності. Українці і протестувальники колоною рушили вулицю Інститутської до Верховної Ради, йшли вимагати від нардепів повернення Конституції 2004 року і обмеження повноважень президента. Між майданівцями та правоохоронцями сталися сутички. Беркутівці застосували проти активістів світлошумові гранати та помпові рушниці. Увечері спецпризначенці почали штурм Майдану, а вночі спалахнув будинок профспілок. Того дня загинуло 23 активісти. Сьогодні пам'ять загиблих вшанували у столичному середмісті. На вулиці Інститутській, яка тепер має назву Алеї Героїв Небесної Сотні, відслужили молебень. Згадати героїв прийшли родичі, побратими та сотні небайдужих. На деревах, які були свідками жорстокої розправи 5 років тому, активісти розвісили паперових ангелів, які – символ вічної пам'яті. Тільки включився телефон, коли він вже був тяжко поранений, він прощався з нами. Я кажу: «Вітя, ти де?» «Со мною все хорошо, здесь очень шумно». І телефон вимкнувся. Спільна молитва, вона дозволяє нам об'єднатися з нашими полеглими братами і сестрами, які зараз полягають з нами зверху. Це наш святий обов'язок, наш обов'язок, який ми скріпили на цій вулиці, коли ми йшли разом. Сьогодні 4-та річниця виходу з Дебальцевського котла. Після тривалої оборони стратегічного міста, попри оголошене в Мінську перемир'я, українських військових оточили бойовики та регулярні російські підрозділи. Ворог стискав кільце навколо Дебальцевого. Особливо жорсткі бої точилися в останні дні перед виходом ЗСУ з міста. На 2,5 тисячі українців окупанти кинули понад 18 тисяч військових. За даними Генштабу Збройних сил, протягом останнього місяця оборони біля Дебальцевого загинуло 110 військовослужбовців. 7 узяли в полон, 18 зникли безвісті. На честь захисників Дебальцевого у столиці напередодні відбувся марш. Щоб вшанувати пам'ять своїх побратимів, кілька сотень військових пройшли від КМДА до Софіївської площі. Так вони роблять уже 4-й рік поспіль. Усе бачила Магда Кривов'яз. Довгих 6 місяців Олександр разом з побратимами боровся за Дебальцеве. У складі 25-го батальйону він тримав кругову оборону. Останній місяць, каже, був найскладнішим. Тоді бойовики майже повністю оточили місто. Тож підтримкою військових не було. Коли вирішили відходити, зазнали чималих втрат. Наш батальйон, 25-й Київська Русь, за Дебальцево 25 загинувших. В Десні є у нас меморіал, ми туди їздимо. Ну, треба споминати не кількість, статистику, а по фамілію людей, які погибли. Дивом вибрався Алі. Напередодні виходу дістав поранення під час ворожого обстрілу, а евакуація тоді була справа ризикова. Мене поранили якраз на 14 лютого. Така валентинка. Було 3 конвої. Перший конвой попав на міни і був розстріляний. Другий конвой зі мною вже йшов. Прийшов мінні поля, ну і нахрапом через сепарські села. А третій конвой вже ждали. Щороку учасники бойових дій за Дебальцеве вже традиційно збираються, щоб згадати всіх загиблих. Маршем рушають до Софіївської площі. Слава захисникам Дебальцева! Слава! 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 На честь полеглих лунає пісня. Гей, виберуть ми чужі люди. Ми цього ніколи не забудемо. І нікому не пробачимо. Слава Україні! За весь час оборони Дебальцевого лише за офіційними даними полягло 136 військових, 110 з них за останній місяць боїв. Не знаємо, хто в цьому винуват. Ці дні, звісно, війдуть в історію. Це вже буде історія, це вже написана історія. В цій би історії хотілося якесь поняття, чому так случилось. У нас 101 бригада, там стояли дітки, хлопчикам по 19 років, які нас прикривали, як ми виходили. Аби не було цих діток, я б з вами не розмовляв. До маршу долучилися не лише військові, а й пересічні громадяни, щоб висловити їм свою шану та подяку.
За те, що вони захищають нас і підтримують Україну. Магда Кревяс, Вадим Свирідонов, новини, телеканал Інтер. Останні новини з фронту. Російські наманці поновили мінометні обстріли вздовж лінії розмежування. Минулої доби зафіксовано 10 атак, 7 із них мінометні. Окупанти випустили понад 50 мін із великокаліберних мінометів. Одного українського військового поранено. За даними штабу операції об'єднаних сил, найманці обстріляли автомобіль української сторони СЦКК у районі Травневого. А поблизу Золотого відкрили вогонь по безпілотнику ОБСЄ. На Світлодарській дозі армійці відбили напад ворожих диверсійної групи і захопили полоненого. За добу одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. Докладніше про ситуацію на сході розповість Руслан Сміщук. Один із полігонів в зоні проведення ООС. Артилеристи відпрацьовують ураження позицій супротивника. Один розрахунок стріляє по цілі, другий у взаємодії з американською системою знаходження ворожої артилерії прикриває. Коли основну батарею починає обстрілювати ворог, захисна б'є по супротивнику. Зараз ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил загострилась. Загострення відбулося за ініціативи ворога. З початку року ворог дуже активно розпочав застосування протитанкових ракетних комплексів. Подальшому перейшов до масованого застосування мінометів. Два дні назад застосував керигований снаряд «Краснопіль», який виробляється лише в Російській Федерації. Крім того, з наступного тижня починаються масштабні російські військові навчання біля українського кордону. Нам відомо, що з Поденілка розпочинаються командно-штабні навчання в з'єднаннях і військових частинах, відповідно, 20-ї загальної військової армії і 8-ї загальної військової армії Російської Федерації. Ці з'єднання перебувають в безпосередній близькості до державного кордону з півночі, вздовж Луганської області, а також на сході, яка наближена до неконтрольованої ділянки кордону. Цей час активізувалася ворожа авіація. Узагальнена обстановка за 3 години в районі аеродрому Таганрог. От ви бачите аеродром Таганрог і скільки накруток було. В цей буремний час на передову направили новітні українські ракетні комплекси. Дякую вам за виконання бойових завдань. Обладає 3 видими ракети. Одну, яку ще не взяли на вооружение, 2 у нас є. Це осколочно-фугасний і кумулятивний. На фаготі був такий у нас кумулятив. Плюс у нас є тут лучове наведення, яке дозволяє нам даже при препятствии какой-то высоты еще что-то можно обходить эти высоты с помощью самой установки. То есть нам не приходится искать или приближаться. З Донецької області Руслан Смичук, Дмитро Раскольников та Антон Чиженко, телеканал Інтер. Євросоюз може запровадити нові санкції проти Росії вже найближчими тижнями. Про це заявила верховна представниця ЄС Федеріка Могеріні перед початком зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Українське питання – одне з головних. У порядку денному прибув до Брюсселя очільник вітчизняного МЗС Павло Клімкін, відвідав неформальну зустріч із своїми європейськими колегами у форматі «Друзі України в ЄС». Могеріні назвала засідання ефективним, згадала про 5-ту річницю Євромайдану і численні реформи, запроваджені в Україні відтоді. А також анонсувала нові санкції проти Москви. Ми не бачимо позитивних зрушень. Саме через це країни-члени і далі говорять про збереження санкцій. Протягом наступних тижнів ми можемо очікувати згоду на нові обмеження, які стосуватимуться останніх подій. Стан здоров'я російського екс-розвідника Сергія Скрипаля, якого труїли новічком, погіршився. Про це пише The Sunday Times. За інформацією джерел, 67-річний чоловік досі перебуває під наглядом лікарів. Медики побоюються, що він навряд чи колись повністю одужує, адже отрута вражає нервову систему. Також достеменно невідомо, який вплив вона має у довгостроковій перспективі. Нагадаю, Сергія Скрипаля та його доньку Юлію отруїли новічком на вулицях британського Солсбері торік у березні. За даними Скотланд-Ярду, це зробили співробітники російського ГРУ. Тим часом у цьому містечку на півдні Британії з'явилося нагадування про скандальний інцидент. Напередодні невідомі вивісили російський прапор на будівлі поряд із Солсберіським собором. За годину його звідти прибрали. У Москві цю акцію назвали провокацією.
Велика Британія збільшить свою військову присутність в Арктичному регіоні задля захисту північного флангу НАТО від Росії. Про це, за твердженнями газети The Daily Telegraph, заявив міністр оборони Сполученого Королівства Гевін Вільямсон. За його словами, нова 10-річна програма передбачає, що близько тисячі британських морських піхотинців проходитимуть щорічне навчання разом із норвезькими колегами та в недалекому майбутньому сформують військову бригаду. Крім того, в наступному році над Арктикою вже літатимуть нові патрульні протичовнові літаки. Вони стримуватимуть активність російських субмарин, що, за твердженням газети, повернулася до рівня часів холодної війни. Венесуельські генерали ведуть таємні переговори з опозицією. Про це в інтерв'ю американському телеканалу Fox News повідомив радник президента США з національної безпеки Джон Болтон. Каже, ключові генерали та провідні фігури, які підтримують Мадуро, перебувають у постійному діалозі з прибічниками тимчасового президента країни Хуана Гуайдо. Та, мовляв, ретельно приховують це від преси. Раніше на бік Гуайдо вже прийшли генерал військово-повітряних сил Венесуели та кілька офіцерів. Одразу у трьох країнах Європи цими вихідними спалахнули протести проти влади. У столиці Чорногорії вимагали відставки уряду президента Міло Джукановича. Його та керівну демократичну партію соціалістів звинувачують у корупції. Посилилися протести у Сербії. Люди мітингують проти президента Вучича після побиття одного з лідерів опозиції торік у листопаді. На думку активістів, так Вучич ставить під загрозу усі демократичні свободи в країні. Близько 200 тисяч демонстрантів вийшли також на вулиці Барселони. У руках тримали фото ув'язнених лідерів каталонських сепаратистів та закликали до права самовизначення іспанської автономії. Косово вперше відзначило День незалежності військовим парадом. 11-й рік існування молодої країни відсвяткували маршем новоствореної постійної армії. Частково визнана держава сформувала її лише торік. У грудні парламент проголосував за створення війська на 5 тисяч солдатів. Сербія розкритикувала це рішення, однак жителі Косово щасливі, бо певні, що отримали надійний захист. Головна мета, за яку боролися наші діди, досягнута. Ми отримали свободу. Тепер у нас є своя армія, свій уряд, своя поліція та суди. Немає більшої радості на землі. Рішучий бойкот. В одному із сіл на Рівненщині батьки не пускають дітей у щойно збудовану школу. Не дають навіть аргументи про євроремонт та новенькі меблі. У чому причина? З'ясовувала Сніжана Сидорук. Зробили одного бокса і каже, ми вже зробили всю школу. Ви батьки? Пускайте дітей в школу. Нову школу на півтисячі учнів у Степангороді почали будувати ще кілька років тому. За цей час звели лише першу чергу з обіцяних чотирьох. Люди обурені за те, що навіть документи переробили, виходить. Наскільки ми всі знаємо, то йде будівництво, а переробили на реконструкцію. В школі євроремонт, але люди кажуть, роботи неякісні. Дах вже протікає, а щойно відштукатурені стіни потріскалися. Новий фотолог, який потребує нового ремонту. Куди ж то таке? Де гроші ділися? Що то роблять? 9 кабінетів повністю готові прийняти школярів. Є учительська, немає лише учнів. Громада села вирішила не пускати поки діток в школу. Ми не знаємо, коли будуть починати рити котлован вже далі на будівництво, коли закінчиться цей проєкт. Тут має бути ще один блок, має бути спортзал, а вони як це виходить? Діти поки навчаються у старій, аварійній школі. У дві зміни, а уроки фізкультури проводять у коридорах. Ми не можемо дітей забрати і завести туди. Ми не можемо. Нас все громада вирішує. Початкові класи нас мали йти туди, але навіть якщо і початкові класи туди завести, всі дітки туди не вміщаються. Чиновники зрозуміти батьків не можуть. Перший корпус закладу прийняла спеціальна комісія і дозволила у ньому навчатися понад сотні дітей. Ми повністю готові до експлуатації, там є підведено тепло, все є.
Якщо там десь якась є, ну, це дані усихається, десь вона якась волосяна тріщинка пішла, ну це ж не причина, щоб діти не йшли в школу. Вона готова 100% до прийому учнів. На нову школу вже витратили понад 30 мільйонів гривень. Обласні чиновники запевняють, будівництво закладу триватиме і надалі, коли поступить дофінансування. Будівництво другої черги сьогодні на відсотків 50 завершене, збудована коробка, накрита, вставлені вікна. І в цьому році ми плануємо продовжувати будівництво. Хотілося зробити все і одразу. Але на секунду будівництво такої школи, а це саме 4 черги, складає сьогодні понад 90 мільйонів гривень. Жодним обіцянкам степангородці вже не вірять. Тож поки навчальний заклад не добудують, дітей до школи не пустять. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Рівненщині зруйнувався автомобільний міст. Місцеві жителі кажуть, переправа вже кілька років була аварійною, та ремонтувати її ніхто не квапився. Хто винен і чи відремонтують міст, дізнавалися наші кореспонденти. Обмежувальні стрічки та знаки попередження. Міст в селі Лисівці закритий уже кілька днів. Тріщало перед тим, але я собі... уваги не звернув. Трішло, щось там впало, хляпнуло у воду. Але я переїхав і за мною. То я, може, був би вже і сьогодні на цвинтарі. Мост уже більше півстоліття. Кілька років тому його визнали аварійним, розповідають місцеві жителі. Чиновники обіцяли відремонтувати. Привезли машину щебню, на тому всі роботи і завершились. Нічого не ремонтували. Правда, були ленточку вчепили, що аварійний міст. Потім ми привезли якогось експерта, а він встановив, що тут все нормально. Цей міст – частина державної траси. Щодня тут сотні машин. А переповнені вантажівки з місцевих кар'єрів їздили тут і вдень, і вночі, розповідають селяни. Восени тут були, збирали в сільській раді на сесії, балакали, що міст аварійний, що треба з ним що зробити. Він вже так, осадка була, може і метр мала такого, вигнуло, чи все разом з поручем, разом з тротуаром, там ж тротуар був. Тепер водіям доводиться добиратися в об'їзд. Це гак у щонайменше 50 кілометрів. Шляховики кажуть, останнє обстеження мосту виявило, що одна із балок і справді просіла. Несправність збиралась ліквідувати цього року, та не встигли. Приблизно вартість була десь порядка більше 15 мільйонів. Тобто ми мали зробити ряд міроприємств, зняти повністю покриття, це зробити розподільчу плиту, армовану розподільчу плиту, і положити гідроізоляцію зробити по-новому, і положити два шарі асфальтобетону, як вимагає конструкція. Зараз ремонт, ну, треба, певно, буде помножити на 3. Та зводити новий обійдеться ще дорожче, кажуть чиновники. На цей момент ми очікуємо результатів експертизи. Наступним кроком буде визначення кошторисної вартості ремонту моста. І далі будемо ставити питання перед державою або перед урядом, міністерством транспорту про необхідність спрямування певних видатків на умовах співфінансування по усуненню даної надзвичайної ситуації. Тернопільщина має понад 200 родовищ корисних копалин, тому переповнені вантажівки із піском і щебнем і далі курсуватимуть звичним маршрутом. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал «Інтер», Тернопільська область. 500 танцюристів з усієї країни. Саме стільки учасників зібрав бал українського танцю у столиці. Такий захід влаштували вперше. Як усе було, бачили мої колеги. Червоні чобітки, джинси або спідниця та вишиванка. Такий дрес-код встановили для учасників балу українського танцю. Півтисячі танцюристів з'їхалися з усієї України. Наймолодшому – 10, найстаршому – 65. Насправді, саме головне – це, щоб українська хореографія, а саме народний танець, розвивався кожного дня, і щоб дітям подобалось. Ми хочемо показати, що можна танцювати українські танці, народні танці, і це може стати частиною такого руху за відродження української хореографії. Полонез, краков'як, подолянка та навіть осучаснений вальс. Усі ці танці учасники готували понад півроку, розповідають, домовлялись між собою. Тож доки одні тренувалися танцювати польку, інші вчили гопак. У нашого колективу дуже велика почесна місія. Ми маємо закривати бал і ми танцюємо гопак. Цей гопак – новий етап нашому розвитку, нашого колективу. Він поставлений півроку назад, і ми весь цей час наполегливо над ним працювали. Учасники кажуть, завдяки таким заходам любов до українських народних танців передаватиметься з покоління в покоління.
молоде покоління, воно переймає досвід покоління більш зрілого віку. І тим самим покоління зрілого віку передає свої традиції, свої навички молодому поколінню і тим самим збагачує його в плані хореографічному. Відтепер, за словами організаторів, бали українського танцю в столиці планують зробити традиційними. Іван Еліна, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. Назад у минуле на лижах. У містечку Сморжовка на півночі Чехії влаштували ретро-перегони зі старовинним спорядженням. Участь у змаганні взяли кілька десятків людей у традиційному одязі та на дерев'яних лижах. Їхати на них можна лише попередньо добряче змастивши воском. Спортсмени спробували себе у швидкісному спуску, паралельному слаломі та навіть у стрибках із трампліна. Такі змагання проводять уже у 24-те. Ми з друзями вирішили відтворити на цих схилах традиційні лижні перегони. Не з нагоди якоїсь події з історії чеського спорту. Нам просто хотілося покататися на старовинних лижах. А ще ми на старих велосипедах їздимо. Просто живемо в стилі ретро. В Ірландії виставили на продаж безлюдний острів. Просять за нього 1 400 000 доларів. Про це повідомляє CNN. Площа ділянки приблизно 30 гектарів. Там є старовинний зруйнований монастир і занедбаний котедж без водогону і електрики. На острові багато прісноводних озер і велика кількість птахів, чайок, буревісників та інших. Неназваний продавець попередив покупцеві, також доведеться придбати вертоліт або катер. Іншим транспортом сюди годі дістатися. Невеличку німецьку комуну заполонили гноми. 3000 людей вбралися в костюми смурфіків, популярних героїв коміксів і мультфільмів. І навіть встановили рекорд. Більше про зустріч казкових персонажів, розкаже Ольга Жудецька. Сині обличчя, сині руки, сині футболки і незмінні білі ковпаки. Цими вихідними німецьку комуну заполонили шанувальники історії про пригоди маленького народцю, що підкорив серця дітей і дорослих по всьому світу. Ми тут всі засмурфилися. По-справжньому, як гадаєте, ми гарна пара? Вигадав смурфиків бельгійський художник П'єр Кюліфор ще 70 років тому. І відтоді кумедні лісові мешканці стали популярними героями коміксів, мультсеріалів, фільмів та відеоігор. Потанцювати, поспівати та повеселитися на щорічні смурфозборища з'їхалися фанати синьолицих коротунів чи не з усієї планети. Книга рекордів Німеччини підтверджує, сумарна кількість смурфиків, які тут зібралися, становить 2762. Насправді їх тут було більше, але декому бракувало деяких предметів одягу, тож ми не врахували 88 учасників. Така перемога надзвичайно тішить учасників фестивалю. Ми побили світовий рекорд. Це просто божевілля якесь. 2006-го встановити рекорд нам не вдалося. А ось тепер так. Дивовижно, неймовірно, ми це зробили. Попереднє досягнення смурфоспільноти протрималося 10 років. Тоді на зібрання у Вельсі прибуло 2510 казкових персонажів. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. На Тайвані визначили найдружнішу та найспрутнішу сімейну пару. Для цього 20 китайських подружжів взяли участь у традиційному чемпіонаті. Серед завдань – якнайшвидше донести жінку, яка сидить на стільці, прив'язаному до чоловічої спини. А ще разом подолати дистанцію у важких дерев'яних черевиках. Такими сімейними розвагами у Піднебесній продовжують святкувати настання Нового року за місячним календарем. Цирк та принизливий громадський міський ринок. В Амстердамі хочуть реформувати квартал червоних ліхтарів. Мер Фемке Халсеба не хоче, щоб жриці кохання лишилися туристичною візитівкою міста. Ба більше, вважає це принизливим і неприпустимим. За її словами, обставини, у яких працівниці секс-індустрії мають виконувати свою роботу, погіршилися. Зростання кількості туристів, які відвідують квартал любові, ставить також під загрозу їхню безпеку. Тому Халсеба готова розглянути будь-які варіанти зміни статус-кво. Легкого і приємного початку робочого тижня бажаю вам сьогодні. Наступний випуск вже о 17:40. Я прощаюсь з вами до наступного понеділка. Побачимося на Інтері.